свободи. Радіо з неприхованою національною цензурою. Вони говорять мовою футболу. Він говорить мовою футболу. L'organisation Pologne-Ukraine. Всі говорять мовою футболу. Мова футболу. Рідному місту про рідний футбол. І навіть 1 травня. От дійсно отак. От і навіть 1 травня всі говорять мовою футболу. Вітаємо вас. Програма «Мова футболу», як ви чуєте, розпочалася у прямому ефірі радіостанції «Голос Свободи», «Голос.FM». Отже, 1 травня, рік 2017. При мікрофоні, за традицією, Дмитро Шевченко та мій другий колега Кирило Лукаш. 207-й випуск «Мова футболу». В цьому епізоді це 14-й випуск. І дійсно, 1 травня, хтось на шашликах, хтось на вилазках, але всі слухають «Мову футболу», знаходять 3G. А хтось 3G. І працює, як «Мова футболу». Безумовно. Але тим, хто зараз на вакаціях, велике вітання. І, будь ласка, ви можете долучатися до нашого прямого етеру. mofutbol@gmail.com – наша електронна пошта. 067-698-6004 – телефон прямого етеру. І ми продовжуємо наших слухачів знайомити з колективом команди «Металіст 1925». Отже, сьогодні у нас в гостях друг Олександр Пивоваров та Максим Ябовенко. Отже, це два футболісти, які провели разом зі своєю командою виїзний матч цього вікенду. Грали в Житомирі проти команди «Полісся». Непроста вийшла гра. Ті, хто спостерігали за цією грою завдяки Ютубу, могли дивитися на цьому. Знаю, що велика група підтримки їздила з командою до цього центрально-українського міста вболівати за своїх. І, хлопці, перше питання, я теж спостерігав цю гру, достатньо важкувато. Після такої впевненої перемоги над Вікторією, два матчі відбулися такі непрості. Солі плюс півфінал і з Поліссям також першими пропустили. Що це? Ця команда вже трошки переоцінила себе, чи все ж таки якісь інші причини? Да нет, ну мы не переоцениваем свои возможности. Просто так получилось, что действительно пропустили первыми в Житомире. Чуть-чуть, скажем так, не были не совсем довольны качеством газона, поэтому то, что мы отрабатываем на тренировках, в тренировочном процессе, пришлось корректировать это. И главный тренер нам сказал, что нужно играть не в наш футбол, который мы обычно пытаемся играть, а играть в футбол, который позволяє поле, то есть это максимум борьбы на каждом участке поля. Ну дійсно, був газон, видно було, що він абсолютно, ну не абсолютно, він все ж таки був зеленим, але якість його була не дуже гарна. Хоча забили, от забив гол Максим Єрмоленко, забив якраз після такої комбінації вашого футболу. Красивий розіграш кутового, як були відчуття, як ти там, як сталося, що ти забив цей гол? Ну, оказался в том месте, там, где должен быть, была подача с улового. Денис Катаренко на штанге выскочил, продлил мяч, потом как-то началась суматоха, и я как-то первым оказался на мяче, и просто мне оставалось только попасть в ворота. Ну, тобто це була така суматоха. Виглядало, що це була заготовочка хороша така, там був, правда, перед тобою удар, а ти вже на відсотки піймав м'яч. Ну, так получилось. Это не какая-то домашняя заготовка, просто хорошо сыграли ребята, которые передо мной один пробил, а второй перед этим продлил мяч на дальний штанг. Ну, а в принципі важко було. Пропустили першими, а у команди стоять завдання вигравати в кожній грі. Про це говорив і ти в інтерв'ю при службі «Металіста 1925», і про це, в принципі, декларується, щоб виграти всі ці матчі. Як у ці відчуття, коли в поєдинку чемпіонату аматорського, це навіть не область, а це той головний турнір, через який ви потрапите, будемо сподіватися, до другої ліги. От в цей промежуток часу, про що думалось, коли виграв? Ну, конечно, мы понимали, что там нельзя останавливаться и надо забить. Я повторюсь опять, Александр Сергеевич сказал
затолкнуть этот мяч любой частью тела, лишь бы он пересек линию и добиться победы в этом матче. Так прямо и сказал, да, вот это была цитата, будь-якою частью тела. Да, так и сказав. Це занотували. Ну, це, бачиш, не все ми знаємо, як працював Мирон Богданович Маркеєв, чи що говорив своїм футболістам, а тут нам відкривають цю завісу таємниці. А взагалі, виходить, що команда Житомира така досить незручна команда для вас, тому що вдома зіграли нулі, а там першими пропустили, і такою вольовою вийшла гра і перемога. Ну так, да, у нас вийшло в Харкові непроста гра, але тоді ми тільки нас зібрали, тому були не зовсім готові. Зараз ми пройшли збори, команда хороша, у нас атмосфера шикарна в колективі, тому я думаю, все-таки головну роль зіграло в цьому все-таки поле, тому що ми не зовсім були готові іменно к такому покриттю, к такому газону. А так, по большому счету, у нас сейчас в команде очень хорошая атмосфера, поэтому задача максимальная, и мы с удовольствием хотим их выполнять. Ну, добре, що так вийшло, що все ж таки перемога дісталася вам в цьому матчі. А я з приводу атмосфери. От гра з Житомиром, це ж не те, що з Солі Плюс переїхали з одного стадіону на інший, да, можна сказати, і пішки дійти. Довга все ж таки подорож. От що ви робили під час подорожі до Житомиру, як проводили час? Ну, в автобусе не особо много развлечений, поэтому и слушали музыку, и пытались отдыхать. К сожалению, это не сильно получалось в автобусе. Тяжелая поездка получилась, но тем не менее, самое главное, выиграли, привезли с выезда 3 очка, поэтому можна занести в актив этот виїзд. Ну, між іншим, приїхали ви завчасно, да? Ви за один день до гри чи за два дні приїхали до Житомира? Да, ми спеціально виїхали за день до гри, щоб якби прийти в себе і освоїтися на тому полі, потренуватися. Ми провели передігрову тренування і щоб знати, де нам предстоїть грати. Вболівальники «Металіста 1925» завжди, як і будь-які вболівальники, люблять, коли їм поють дифірамби. Розкажіть про підтримку на виїзді. Чи була відчутна дійсно цей сектор наших вболівальників з Харкова? Ну, у нас болельщики, ми вже неоднократно говорили, не тільки ми з Максом, але й наші всі футболісти і тренери, найкращі болельщики. Вони дійсно здорово нас підтримують і на виїзд приїжджають. И в Харькове вообще у нас очень большая поддержка, поэтому огромное им спасибо за такую поддержку. Мы всегда рады их радовать игрой. Надіємося, що у нас виходить. Ну, в одному з коментарів було написано, що харки ви ненормальні. Катати виїзда в аматорському чемпіонаті – це щось. Тому я думаю, що це дійсно так. Ну, отже, після гри з Поліссям, «Металіст» 1925 на першій позиції в турнірній таблиці, 32 очки має. Неочікуваний конкурент, на якого, в принципі, особливо ніхто не став. «Таврія» з Київ зараз на другій позиції, але на гру більше зіграла, а очок має стільки ж. І «Солі» Плюс замикає трійку лідерів, 29 очок. Наступна гра з єдністю. Знову всі згадуємо Гамулу, радіємо, сміємося, що він говорив про цю команду. Але, в принципі, в минулому етері казали про те, що це теж така незручна команда. Було дуже важко на виїзді там грати проти єдністі, ваші колеги-футболісти. Да, у них очень хорошая команда, там много выпускников со школы Киевского «Динамо», поэтому действительно достойная команда. Я думаю, она поборется еще и за тройку. Поэтому действительно там тяжелая была игра, мы могли, конечно, и больше забить, к сожалению, не получилось, в конце могли и пропустить, поэтому там такая была достаточно тяжелая победа, 1-0 мы всего обыграли. Ну, зараз команда на четвертому місці, і, в принципі, хоча очок так відставання солідно до другого місця і до першого, але, в принципі, команда серйозна. Як будете готуватися до цієї гри? Тим паче, що у нас тут є ще, проговоримо про ті матчі, які будуть перебувати перед грою з єдністю. Ну, в принципі, як ви вже знаєте, як будете готуватися до цієї гри? Ну, головне настраюватися, як говорять многі тренери, найважливіша гра следующая. Ну, у нас игра пока не с «Єдністю». Ну, на «Єдність» тоже надо настраиваться. Конечно, команда очень сильная. Там была очень тяжелая игра. Я повторю Сашины слова. И это как бы команда, которая тоже стремится выйти выше. И они играют в хороший футбол.
До речі, я не знав, що вони декларували про підвищення в класі, хоча от зараз згадав, що вони подавали заявку на атестацію, здається, в Федерації футболу України для того, щоб отримати професійний статус. Ну, до речі, про статус. От статус наступний матч у нас, да, так і виходить зі статусом. А, з огляду на те, що все ж таки це, ну, турнір Харківська область, да, а там в нас попереду друга ліга. Чи є такий настрій, трошки, як то кажуть, сили то зекономити на більш відповідальний матч в рамках аматорської ліги? Ні, такого абсолютно нет. Тим більше, це буде фінальна гра зимнього первенства Харківської області. І в статусі, хоча це і аматорський клуб, там є футболісти, які в своє время грали во второй, в першій лігі, професіоналами були. Тому там теж хороша у них команда. Ми будемо настраюватися, як на всі матчі, виходити і тільки виігрувати. Принципово грати, не дивлячись на... Я думаю, що треба нагадати, коли відбудеться цей матч. Цей матч відбудеться 3 травня, вже післязавтра, на головній арені Харкова, стадіоні «Металіст» в 17 годині. Зауважте собі це, тому що на полі дитячої футбольної академії «Металіст» відбудеться матч за третє місце між командами «Квадра» і «Солі Плюс». І ця гра відбудеться в першій годині. А в 17 годині можна йти на фінал, вхід вільний, тому можете підтримувати «Металіст» 1925 або їдьте з Кигичівки і підтримуйте команду «Статус», яка, в принципі, таки теж достатньо серйозна команда. Дійсно, там багато гравців, які зіграли в професійному футболі в першій і в другій лізі. І ще раз наголошуємо, що ці матчі вхід вільний. Тобто можна не турбуватися за квитки, скажімо так. Так, да, приходите. Я думаю, що всіх бажаючих 40-тисячна арена «Металіст» зможе в себе вмістити і всім буде зручно вболювати за свої рідні команди. Нагадуємо, що 207-й випуск триває. «Мову футболу». В нас сьогодні Олександр Пивоваров та Максим Єрмоленко. В гостях в студії наш телефон 067-698-6004. Сподіваємося, можливо, ваш відпочинковий такий настрій додасться до того, що ви все ж таки слухавку візьмете і поставите нам запитання. Ну, але майте на увазі, що у нас форматна програма і потрібно тримати себе в руках при тому, як ви будете задавати в цей вихідний день свої питання. Хтось хоче таки запитати у друга Олександра чи у друга Максима, який рецепт шашлика в них є особисто. Чому ж ні? А, до речі, мене це теж цікавить. Взагалі були на шашликах, от зараз будуть великі вакації, у вас немає часу, але все ж таки вихідні якісь давав тренер. Нет, ну у нас выходной был, как обычно, после игры один день воскресенья. Вчера, да. Да, на шашлыках, к сожалению, мы не были. Моя семья сейчас с ребенок, с женой отдыхают с друзьями на шашлыках. Ну, мы пока на работе. Ясно. А ты как? Я на той неделе был на шашлыках. У меня так совпало, у моей девушки был день рождения, и удалось вибратися на шашлики. Угу. Смачні? Да. А що сказав пан Ашот з приводу того, що ти їв шашлики? Ти у нього дозволу питав взагалі? У мене лишнього віса нет. Наоборот, треба набирати. Зрозуміло. Телефонують нам. Доброго вам здоров'я. Вітаємо вас, представтеся, слухаємо. Здравствуйте, мене добре чути? Так, добре. А, мене звати Ігор. Хотів поставити хлопцям запитання. Я тут почув, що вони, коли їхали до Житомира, слухали музику, там займалися справами. Таке питання, яку музику хлопці слухають і взагалі, яке у них хобі, що вони роблять в вільний час? Будемо розкривати футболістів як людей. Звичайно. Ну, так, дякуємо вам. Дякуємо. Ну, спасибо за вопрос. У нас вкус, в принципі, у футболістів такой универсальный, мы разную музыку слушаем, поэтому по направлениям я не буду говорить, а хобби, в принципе, как такового, хобби одно у нас, это и работа, и хобби, это футбол. В любых проявлениях его смотреть, играть, тренироваться. Мне кажется, поэтому... он готовый был до этого питания. Зарастаем, дали в профессии. Поэтому других хобби особо нет. Зрозуміло, а ты, Максим? Я в дороге играл в планшет, FIFA, тоже слушал музыку и за яку там команду топишь в FIFA? У меня своя команда. Свою зробив, як називається? Металіст 1925. А, ну дійсно, що я питання таке задаю. Ну до яких вже рівня дійшов там? До Ліги Чемпіонів ще не виграв? Дай Бог, щоб у нас був такий рівень, як ну, тобто Ліга Чемпіонів, да, там як мінімум. Да. Зрозуміло. В фіналі з ким граєш? З Ювентусом, з Барселоною. А, ну правильно. Так, от нападник металіста Максим Єрмоленко відчуває себе
тренером на певних етапах подорожей до матчів. Ну, правильно, що в принципі це питання, ну, зараз хлопці їздять автобусами, ще ми то знаємо, і вже Сергій Михайлович сказав, що куплять Боїнг команда Металіст 1925. Була така на прес-конференції перед якраз початком сезону. Тому, але поки що великі у нас такі переїзди, і можна займатися і фіфу, і фільми дивитися, а кіно. Як ви взагалі полюбляєте? Блокбастери, чартхаус чи які фільми? Я більше люблю класику. Да? Да, русські старі фільми, «Джентльмени удачі», «Афоня», «Служебний роман». А, я думаю, «Феліні», ну ладно. Я ужаси люблю, або наоборот, комедії. Ясно. Тобто такі крайні моменти. Або посміятися, ну, да, або да, іспугатися. Да. Пункт назначення 8. Що сталося на футбольному матчі? О, я такого взагалі не знаю. Вже про що це буде, зараз. Це буде. А, це ще буде? Так, да, ну, напевно. Добре, хлопці, у нас є традиційні питання на моєму футболі ravlik@gmail.com. Вони стосуються, чи відчуваєте ви здатність грати в професійний футбол в другій лізі. І от якраз нам задавав питання Ігор, наш постійний не слухають про те, що чи ви не затерялись би ли ви в лізі першій? Я думаю, нет. У нас есть в команде игроки такие, как Давыдов, Маслов. Они делятся опытом и говорят, что уровень приблизительно одинаковый. Мы играли уже с командами первой лиги, обыгрывали, там проигрывали. Играли довольно-таки неплохо, показывали, навязывали борьбу, играли в свой футбол. И мне кажется, это хороший показатель для того, что мы можем играть в первой лиге. А от, до речі, про першу лігу і матч, зимовий матч на стадіоні «Спартак» з «Авангардом». Да, з «Краматорським Авангардом». От там мені якраз здалося, що ви трошки лякалися їх все ж таки і не грали в такий футбол, який вам був притаманний. Це більше тому, що це був тільки початок вашої підготовки, чи тоді все ж таки ви від гри до гри набираєте впевненість? Ну, я думаю, там кілька факторів було. І початок нашої підготовки після большой паузы зимней, и в то же время, я думаю, чуть-чуть и давлело на всех игроков то, что это команда первой лиги. Все-таки, когда выходишь с командой высшего уровня, хочется проявить лучшие качества, но не всегда это получается за счет там перенастроя того же. Бывают такие игры, когда не получается показать все свои возможности на футбольном поле. Тобто все ж таки давлеє те, що команда ще не в професійному футболі, так? Ну, не завжди. Коли ми були на зборах в Ужгороді, ми грали теж з командою першої ліги, і у них вже збори закінчилися. З Буковини, так? Да, у них вже збори закінчилися, ми тільки приїхали, але ми вже грали більш слажено і хорошо зіграли, і обіграли 1-0. Тому, ну, я думаю, просто це було більше зв'язано з тим, що починалася тільки підготовка к сезону. Не знаю, чи казав вам Олександр Призетко про те, що дуже високо оцінив вас вашу команду головний тренер Буковини. В принципі, ну, це дійсно так. І це, напевно, приємно чути, коли знаходиться тільки на початку шляху свого футбольного, почути, що для першої ліги, в принципі, команда дозріла. Да, Олександр Сергійович говорив нам то, що тренера зі сторони стояли, смотрели і говорили, що ми показуємо доволі-таки неплохий футбол і хорошо выглядит наша команда. И даже несмотря на то, что команда с первой лиги, мы обыграли их 1-0. И на самом деле у них через неделю уже начинался чемпионат. И это как бы была их заключительная игра. Ну и мы вышли, обыграли. Ну, да, вийшли, обіграли. Так просто це звучить. Початок футбольного шляху. Знову ж таки, наше традиційне запитання. Яким він був особисто у вас? От? Ну, з 4 років я займався з отцом. Він працював дитячим тренером на стадіоні «Кіровіс». Це турбінного заводу. Потім в 10 років я прийшов в «Металіст», випускник харківського футболу «Металіста». Тренером був у мене в «Металісті» Рудинський Юрій Ніколаєвич. Потім чуть-чуть поіграв во второй лігі. Ну, этот путь был коротенький у меня, поэтому не особо считаю себя профессиональным футболом. Потом в любительских лигах играл на первенство области и поступило предложение попробовать свои силы в «Металисте 1925», которое я с удовольствием принял.
Угу, Максим. А у меня я как бы до 10 лет, до 10 лет я не так прямо занимался футболом. Периодически с 8 до 10 я играл в Дюш-11 в Харьковском. И после этого я пошел в «Металлист». 98 год, и там участвовал до 2015 года в ЮФЛ, детской юношеской футбольной лиги, и потом год играл в Ю-19, чуть-чуть за дубль сыграл, и тоже потом пригласил меня Владимир Иванович Линки, сказал, команда «Металлист 19-25» появилась, и приходи, доказуй. Угу. А те, що сказав, не багато футболом, якимось іншим видом спорту? Ні, ну просто як-то так вийшло, во дворі грав і все. Угу. На першому місці школа була, родителі так. Тобто можна навіть констатувати зараз, щоб про якийсь там професійний саме футбол, тоді ще й не думалось так. Ну, то грав, то ну, так, це була мечта, це десь було там в облаках, а так... Конечно, желание было всегда, глаза горели даже во дворе играть. Угу. Ну, я так нашим слухачам поясню ще один такий момент. Цікаво, що сьогодні у нас, скажімо так, ну не різних поколінь футболістів, але все ж таки Олександр Пивоваров – це людина народження 1985 року народження, а Максим Єрмоленко 98 року народження. А до речі, як ти їх не травиш там? Там же команда молода, в принципі, всіх. Не, ну, у нас, молоді. У нас є там 3 чоловіка. Это Серый Давыдов, Андрей Маслов и я, те, кто постарше чуть-чуть. Ну, тобто ви втрьох травите. Ну, то есть, как без этого в футболе не бывает, но в то же время хочу сказать, что у нас действительно очень классные отношения в команде, и разницы в возрасте абсолютно никакой не чувствуется. Мы общаемся все на одном уровне, поэтому я очень доволен, что у нас такие отношения в команде. Максим, твоя версия, поди. Я не буду этого отрицать, на самом деле так все и есть. Старшие там, например, делятся чем-то, я сижу, впитываю, как губка. Угу. И считаю это правильным. Что впитываешь, я губка? Ну, советы там, слушаю, они рассказывают, там, например, там, какие у них были ситуации в футбольной карьере, там, и делаю выводы. Как говорится, на чужих ошибках лучше учиться. Ага, зрозуміло. Тобто не коляться, не кажуть, що вони там, що дідовщини немає. Так? А я ще от хотів Олександра запитати, ти так умовився, мовляв, коли запросили, прийшов, перевірили і власне, почав грати. От сам це процес, це був іспит якийсь, півбесіда, чи треба було комусь щось, м'ячик понабувати? Ні, ну, коли просто, ну, формувалась, коли тільки команда, Владимир Иванович Линки мне тоже предложил, как и Максу, что создается команда. Мне всегда хотелось играть в Харькове, и тем более на таком стадионе, как у нас, и за любимый клуб «Металлист» 19-25. Поэтому пришел просто как на просмотр. Нас-то там было изначально человек 30, может быть, даже 35. Я ж про тебе питаю. То через 35 ты что-то таке зробив, что саме тебе, на тобі зупинилось. Ничего эксклюзивного я не делал. Делал то, что я умею на футбольном поле. Ну, уже главное тренер решил, что я подхожу пока команде, поэтому я этому рад действительно. Угу. Ну, до речі, про це говорили, і нам постійно ставлять запитання, як можна потрапити до команди «Металіст 19-25», чи можна з двора, умовно кажете, потрапити до цієї команди. Ну, ми вже бачимо, що не було навесні такого перегляду великого, як було восени футболістів. В принципі, скажімо, ну, це ми підходимо до такого питання, як селекція. Хто займається селекцією в «Металісті 19-25» і, в принципі, яким чином от буде друга ліга зараз? Чи будуть такі якісь широкі, і чи буде все ж таки ваша основа, що існує, і там якось точечно буде підсилюватися команда? Ну, я думаю, чуть вопрос не совсем по адресу. У нас селекционный отдел работает, возглавляет его Руслан Колоколов, поэтому я думаю, какие-то усиления будут, но это, наверное, лучший вопрос задать ему по этому плану и Александру Сергеевичу, потому что ему видно со стороны, какие у нас позиции более проблемные. Те, наверное, нужно будет усилить. Ну, і тим паче, що все ж таки рівень, як ви кажете, що він не дуже відрізняється, але все ж таки сам статус чемпіонату, він достатньо високий в другій лізі. До речі, слідкуєте за другою лігою вже? Ну... Я пам'ятаю фразу Дениса Скотаренка, ми за першою слідкуємо, нам там і грати скоро. Наверное, поторопился он с выводами. Не, мы, конечно, смотрим периодически, как там команды играют. Ну, прям себя там уже не видим на первых местах. Но это надо выходить и доказывать, что мы достойны этого.
Харкова. Так, да, слідим, смотрим. Ну і лідерів, напевно, більше переглядаєте все ж таки, ніж тих, хто збирається звідти вийти. То, ну, как-то нет такого прям, что смотрим мы лидеры, там, кто выходит в первую, кто вылетает. Просто следим, там, кто как играет, бомбардирует. Такое. Ну, в принципі, Металіст 1925 поставив собі завдання, як колись поставив собі завдання німецький клуб Лейпциг. Тобто кожного сезону нова ліга. І ми маємо зараз, до речі, приклад вже в Україні, де футбольний клуб Верес, який також з аматорів починав зараз вже на підході до вищої ліги нашої. Тобто у вас приклад перед очима є, так? Отак от, щоб народна команда, скажімо так, виходила до найвищих ліг. Звісно, є нерішаємих задач не буває, тому якщо все буде нормально, ми будемо добросовісно виходити і робити свою роботу, як ми це вміємо, то, звісно, все можливо. Тим більше, дійсно, ми вже об этом говорили не раз сьогодні. Уровень второй первой ліги не особо отличається від уровня колективу фізкультури, тому що дійсно там теж участвують команди, такі як Солі Плюс, тот же Таврія, Скіф, там те же Плиски, там, где играют достаточно квалифицированные футболисты, и они тоже не затерялись там ни во второй, ни в первой лиге. А за першою групою, західноукраїнською, слідкуєте? Бо, в принципі, знову ж таки, завдання команди є перемагати в кожному матчі, вигравати свою групу і зійтися в фіналі на національному спортивному комплексі Олімпійської з переможцями групи 1. Ми на зборах грали з представителями тої групи, це ФК Львов. Ну, команда довольно-таки неплохая, но тоже там было поле не совсем. А где вы играли, до речи? Не в Винниках? В Сальце. А, в Сальце, да, точно. Или Сельце, я даже не помню, если честно. Как-то так называлось, но... Сільце, по-моєму. Ну, поле те ще, да, не дуже. Так. Ну, да, ну, там грязь. Ну, я просто до чого, що футбольний клуб Львів нині заявив для себе саме яку арену у Мірона Маркевича, там в Вінниках, в цій школі його. І вони там грають свої офіційні матчі, здається, зараз. Не знаю, я не буду говорити. Ну, вроді не вони, вроді команда, яка в вторій лігі грає. Ну, а що там от зараз у нас агробізнес і Оскар, такі дві команди, які претендують зараз на те, щоб перемогти в своїй групі і виходити. За ними слідкуєте, бо якщо це ж буде вже достатньо скоро. В червні місяці вже і фінал може статися. Ну, Макс вже сьогодні говорив на цю тему. Ми готуємося к віддільно, ну, перед кожною грою к віддільному супернику, тому, коли ми виконуємо першу свою задачу, займемо перше місце в своїй групі, тоді вже будемо віддільно готуватися к супернику, який буде в фіналі. Ну, вам, так розумію, ще не доводилося грати на головній спортивній арені українській. Мені ні. Ну, тобі також, так? Да? Хочеться, в принципі, конечно, подивитися на цей стадіон вже не по телевізору, не з трибуни, а з футбольного поля. Звісно, хотілося б. Ну, будемо сподіватися, що так станеться, адже саме такі завдання ставить перед собою Металіст 1925. Запитання є в нас від слухача, я його озвучу, але безпосередньо гостей не стосується, бо автор запитання таку собі маленьку претензію до нас тобою, Кирило, мовляв, я ставив це питання містеру Зетка, а ви його навіть в етері не озвучили. Ну, запитання досить велике, озвучувати я його все не буду, воно стосується... Все одно не буду. Ні, я чому? Стосується воно безпосередньо Олега Блізно. Ось такий герой. Так. Запитання. Я єдине, що слухачу, скажу, що це запитання. Ми переадресуємо в пресову службу, а пресова служба безпосередньо вже передасть пану Олександру Презетка, і відповідь ви отримаєте. Зрозуміло. От так. Зрозуміло, будемо далі... Хвилюється просто от за кадровий склад команди. Я думаю, слухай, що це агент того людини. Не виключено. Тому що різні є у агентів важелі впливу через ЗМІ, тобто причому через нас. Дуже зашифрований агент, бо його нік аж 4 літери С. От 4 літери С. Ні, 4, як 8 літер С. 4, так. 4, 8 літер С. От. Добре. Ну так от. Так що Олег Білізно, ми передамо, там розберуться. Розберуться. От прес-аташе футбольного клубу Металіст 1925 зараз веде трансляцію в інстаграмі.
інстаграмі клубному. Ну, якраз це питання передаш обов'язково до Олександра Сергійовича, хай він відповідає, а ми вже озвучимо його в етері. До речі, ми хотіли озвучити сьогодні ще одну відповідь. В минулому етері нас дотепно слухачі спитали, що в другій лізі це вже професійна команда, і чи не хоче команда виграти Кубок України і таким чином раніше, ніж через чемпіонат України, потрапити в Єврокубки. То відповідаємо. Нас от таку інформацію нам принесла пташка на хвості. Даруйте, що можна грати в Єврокубках тільки, якщо команді вже 3 роки є. Тобто команда має професійно існувати 3 роки. Тому можете в Кубку все одно його, звісно, вигравати, але грати в Єврокубках доведеться тільки все одно через 3 роки. Хоча, я думаю, в цьому випадку, якщо Металіст 1925 бере кубок, чому переписати регламент? Ну, дійсно, ну що там сидять? Віце-президент, все одно у нас є український, там досі він 2 роки ще буде керувати своїми процесами, Григорій Михайлович Суркіс, хай якось... Давайте вже ближче до реального кубку, от в Харкові фінал Кубка України, Металіст... Шахтар Динамо, да, на стадіоні Металіст. Ну, буде ще і той кубок, да, Металіст 1925. Ваші особисті ось вподобання, а можливо ні, от Шахтар Динамо, фінал. Ну, якщо брати конкретно ці дві команди, то мені більше визиває симпатію гра Донецького Шахтера, тому що все-таки ті бразильці, які грали в Харківському Металісті, вони дійсно показують достойний футбол. А от Фонсеко не задоволений. От він вчора говорив про те, що він не задоволений тим, як віддавалося і грали його футболісти вчора з Олександрією. Ну, вчора з Олександрією я з ним можу согласитися. А Динамо тим часом 4-1 Чорноморець, який вигравав у Шахтера, розвів. Ну, я думаю, просто Донецький Шахтер уже в цих іграх настраивается тільки на київське Динамо. В силу того, що у них большой запас очков. І в силу того, що там бразильці, які люди настрою в будь-якому разі. Ну, а тобі як? В цьому і кому віддаш свою? Ти ж підеш на стадіон, це ж Презетко скаже всім іти дивитися, тому що це рівень такий. Звісно, піду. Ну, я не скажу, що я болею там прям за Шахтер или за Динамо. Хочу увидеть красиву игру. Хороший футбол був, зрелищний, много голов. А в чемпіонаті бачив гру Шахтеру і Динамо? Не дивився? 1-0, да, смотрел. Ну така, напружена достатня гра була. Ну да, мені більше понравилось, як Шахтер грав в той грі. Ну цікаво, для мене, наприклад, цікаво, тому що там експериментує Ребров, ця нова тактика, яку про всі, про яку говорять, і зараз вона дуже модна, 3-4-3 в Європі, от як вони цим, десь вона спрацьовує, 4 м'яча в Чорноморець, який достатньо міцно зараз виглядає. Дав. А десь вона Шахтарем не спрацювала. Ну, тут цікаво, хто кого переграє цього разу в Харкові. Ну, це да. Ну, і я одразу не можу не спитати про вподобання в Європі. Ми підходимо до вирішальних матчів в Лізі Чемпіонів, в Лізі Європи. Хто там? Я одразу всі знають, що Лукаш вболіває за Ювентус, у нього якраз щастя, і він сподівається, що дідушка Буфон нарешті підніме Кубок Чемпіонів над головою, це зрозуміло. А от ви як? От Монако... Ювентус і другий полуфінал за кого ви? Ну, я взагалі болів за Барселону. Я тобі вітання, я тебе вітаю, все добре. Да. Ну, не вийшло у них вийти, не вийшло такого камбека, як в матчі з ПСЖ. Ну, зараз мені подобається, як грає Монако, і буду болити за Монако. Ну, тобто, кривники Ювентус, ти на них обіду затаїли, оце от... Ні, не в цьому діло зараз. Ну, просто зараз команда показує в цьому сезоні дуже хороший футбол, обіграють грандів, і довольно-таки легко вдома, вони взагалі не проігрують і забивають багато м'ячей. Ну, зрозуміло. Ти нападник, а Монако – це команда, яка перша в цьому серед всіх європейських команд забила понад 100 голів. Зрозуміло. Да. Ти півзахисник. Ти вже можеш думати не тільки про голи, але й оцінити, наприклад, красу гри Ювентуса, наприклад. Ну, я, к сожалению, теж болів за Барселону. Понятно. А із оставшихся команд, да, мені теж хотілося б іменно із-за Буфона, не можу сказать, что я там фанат Ювентуса, но именно из-за того, что он настолько долго играет на таком высоком уровне, конечно, хотелось бы, чтобы он выиграл Лигу Чемпионов со своей командой. Поэтому... 22 года и еще жодного разу при всей легендарности. Да, поэтому в этой ситуации, когда осталось эти 4 команды, хотелось бы именно, чтобы выиграл Ювентус, опять же, из-за Буфона. Ну, а в другому полуфиналі немає там предпочтений? Ну, ні. Тобто, хай хто завгодно, а Реал як же?
Ну, Реал как бы соперник Барселоны. Я против него. Зрозуміло. А там? Ну, я больше там, конечно, хотелось бы, чтобы Реал проиграл, поэтому... Ну, зрозуміло. Всі недолюблюють королівський клуб і зачастую недолюблюють саме через головну зірку Рональдо, яка, в принципі, грає кльово. Ну, всі ж розуміють, що він один з кращих футболістів в історії, взагалі, в принципі. У мене ще один віршик народився. Буфон за бубон. Отже, до забубонів ваших прикмет футбольних є вже такі моменти? А що, про Лігу Європи не будемо говорити? Ну, почекай, от я, аби не забути. Добре, давай. Ну, у меня примет никаких нет перед игрой, поэтому я в такое не верю. Выхожу на футбольное поле и делаю то, что могу, как бы на максимум отдаваться в каждой игре. Мне кажется, что они все не щирі, коли це кажуть. Зараз бо футболист, да, ну, да. У меня щитки. О, свои. Что с ними? Да. Не, у меня надо сначала правый одеть, потом левый. Ага. О, нарешті. А ти бачиш? Вот, о, це чесно. Це... Ну, ні, ну ми чули Березовчука, який просто в щасливих буцах грав, і сапожник його вже не знав, що з ними робити. І... Але скотч допомагав. Скотч допомагав в усьому абсолютно. А, да, ну, можна тепер до Ліги Європи, так, бо це ласка, теж так. Такий турнірчик просто УЄФА проводить, є. І там теж буде полуфінали і фінали. А, там, як вас? Там є одна досі велика команда, яку всі думають, що ж робити з нею після сера Алекса Фергюсона. Що будемо говорити про Лігу Європи? Взагалі слідкуєте за цим турніром? Звісно, слідимо, але там фаворитів особо нет, поэтому у мене там особих симпатій нет. Звісно, коли сер Алекс був в Манчестері, вони зовсім по-другому грали, були спади і падіння, і були взльоти дуже сумасшедшие. Ну, тоді виграли вони дуже багато трофеїв, поэтому той Манчестер, я думаю, ще не скоро вийде відновити. Ну от давайте нагадаємо ці пари. Аякс, Ліон, Сельта, Манчестер Юнайтед. Ну, в принципі, всі команди відомі. Всі команди і Ліон, багаторазовий чемпіон Франції, Аякс, легендарна команда, і Сельта, кривдники Шахтаря, ну і Манчестер Юнайтед, вони ніяк не відклімаються. У мене чітке враження, що це криза Фергюсона, і вони ніяк не можуть. Гроші ж ті самі в них залишили. Все. Ну, до речі, це доказ того, що футбол грають не тільки гроші. Все ж таки, от 4 команда. Мне кажется, финал будет Аякс-Манчестер. Я наблюдал за игрой Аякса и в 1-8, и в 1-4. Команда дома очень-таки неплохо играет. И на выезде вот Шальке уже вроде 3-0 проигрывали. Их это дополнительное время их уже не устраивал этот результат. И показали характер в меньшинстве. Забили даже 2 мяча. И Манчестер Юнайтед, но я буду все-таки болеть за Манчестер Юнайтед. Ну, от таке відчуття, що багато будуть вболювати за Манчестер, а Сельта, як завжди, може взяти і виграти, тому що вони так вже набили. На це особисто сподівається Дмитро Шевченко. Тобто ти за Сельту, так? Да? Я от не знаю, в цих четвірці моя, мене не знаю, ну, напевно, що за Аякс я буду, тому що Манчестер, я справа в тому, що в Англії мені взагалі Ліц Юнайтед подобається, тому а це не дуже хорошо у них там все з Манчестер Юнайтедом, тому я значить, за Аякс. Ну, а в тебе все ж таки ти за Манчестер, да? Ні, я теж предпочтення своє Аякса. А, да. Тобто ми в трьох за Аякс, а ти за Сельту, так? Да? Ну, вот. Записуємо, ефіри всі пишуться, і будемо бачити, ні, як готовий, воно так. Все буде, як воно буде все. До речі, про спорт, це ж мені так згадалося. Звичайно, футбол більшу частину життя займає, і професійного, і вболівальницького, а можливо є ще і якісь інші види спорту, за якимось особисто ви слідкуєте і навіть чомусь розбираєтесь, вболіваєте за когось? Ну, не сильно разбираюсь, но мне нравится смотреть хоккей. Uh-huh. Действительно, очень интересно. К сожалению, сейчас его мало транслируют по телевизору. Ну, и в Украине его так да, там... Ну, на чемпионат он шел тики шоу. Дуже там все... 6 команд. А так, конечно, матчи НХЛ, там нарезки в интернете, мне очень нравится. А ты встигаешь слідкувати за шайбу? Вот я честно, я не встигаю. Я тільки повторю, чекаю, щоб побачити, де вони. Ну, в принципе, да, сейчас тяжело за этим. Я просто не розумію, як вони. Вони ще грають, вони ще там... Мені здається, що а от після просто... того, як ти імідж змінив, то я думаю, тепер будеш встигати слідкувати. А тепер окуляри є, так? Тепер я можу дивитися. Ну, треба подивитися. Максим. Мені теж подобається хокей, я сліджу за КХЛ. І, ну, мені просто раніше мій тренер,
чей я воспитанник, и нынешний генеральный директор наш Владимир Иванович Линке всегда рассказывал, так, когда вот в их время, когда они занимались футболом, рассказывал о том, что всегда зимой они играли в хоккей. И как бы хоккей тоже сопутствует тому, что там люди быстрее бегут. И мне тоже нравится хоккей. Ну, головне думають швидше, тому що дійсно дуже швидко переміщається предмет, який ворота. Це зовсім чуть-чуть не чуть-чуть, а зовсім друга гра. Але більше ігрові, да? Індивідуальні не так цікавлять. Ну, так, да, мені більше подобається ігровий від спорту. Ну, плечка ж дивилася все одно. К сожалению. Краще б не дивилася, так? Да, ну, бачите, хтось завершує кар'єру вчасно, хтось не дуже вчасно. Ну, принаймні, все одно, для спорту українського він зробив дуже багато, і можна, звісно, його сказати, не треба було Володька, але всі ж хотіли, щоб він переміг, правильно? Всі ж дивилися все одно, сподівалися. Да. Звісно, хотілося, ну. А біатлон? Ну, Дмитро Ігорович ще дуже любить, да, біатлон. Він слідкує, да, за всіма, а ви як? Ні, за зимніми видами спорту, крім хокею, я не сліжу. Ясно. Я теж. Ну, дуже просто все. А легка атлетика з огляду на... Ну, у нас Марина, да. Тут зараз вони скажуть, ми дуже любимо біг на 200 метрів, слідкуємо за ним постійно. Я так не скажу, ніколи не любили. Я думаю, вряд ли хоч один футболіст скаже по-чесному, що нравится бігати на зборах. Звісно, це неотъемлемая часть, приходиться це робити. Але її чарівна посмішка, вона за... Ну, це треба сказати, бо так буде правильніше. Ні, у нас ніяких претензій нет. Ми знаємо, що вона це робить все для нас, в першу чергу. Поэтому виходимо і робимо... Не із садистських побуждень. Да, поэтому... Ну, а так, конечно, легка атлетика – это не самый, далеко не самый любимый вид спорта. Да, и в тебе так само, я так разумею. Да. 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 А теннис? Я просто чому, я зараз швидко, всі ж в Харкові багато що відбувається. До речі, з футзалістами, як в стосунки? У нас достатньо міцний, великий футбольний клуб. Як у вас стосунки з ними? Знайомі, ходите, надивитесь? Ні, я знаком з пацанами, да, там, і з Денисом Овсянниковим, і з Сірим. Ну, Сірий, він Сірий. Поэтому, как бы, общаемся, поддерживаем отношения, а иногда даже и на тренировках бывал у них, и на игры приходил. Смотрел Лигу чемпионов, поэтому тоже интересный вид спорта. Единственное, там очень много тактики, поэтому меньше импровизации, чем в большом футболе. А так, ну... Ну, ми їх запросимо обов'язково, і треба буде сходити, тому що поки що моя зацікавленість в футзалі заключається в тому, що у мене в додатки в телефоні, я просто помітив улюблені команди футзальні і слідкую за рахунком, коли вони грають. Тим більше, вони кубок зараз виграли. Так, зараз є досягнення в них, тому можна запрошувати, говорити. Головне сходити в палац Локомотив, подивитися футзал. Ну, отже, власне, і фінішуємо. Шановні, нагадуємо, що 207-й випуск від Гуманів в етері «Голосу Свободи», 207-й випуск «Мови футболу». І 1 травня нам не 1 травня, нормальний робочий день для нас, «Мови футболу». Тому, друзі, бачимо, що ви відпочиваєте. Дякуємо, що були з нами. Наступного понеділка будьте з нами також в 18.10, незмінно в цій студії на «Голос.FM», «Мови футболу», буде вже 15-й наш епізод цього сезону. Так, ну і на сам кінець обов'язково ж проанонсуємо два великих футбольні матчі. Це, по-перше, кубок, який буде 17 травня. Ну, до того часу ми ще вийдемо обов'язково в ЕТР, а за участю металіста 19-25 це 3 травня. 3 травня, 17-го. Ну і буде ще 13 травня, здається, так, матч з Єдністю. Не можу я спокійно сказати і не згадати Гамулу при цьому. Добре, от будемо завершувати. До наступного, в нас ще буде ЕТР. Я вже тим хочу дивитися зараз на Ютубі, це, да, тому і... будемо прощатися, друзі. Дякую, хлопці, Олександр, що завітали. Олександр Пивоваров, Максим Єрмоленко сьогодні були гостями нашої програми. Дякуємо голів, щоб трави масу минули. І привіт Нерубенко, тому що ми йому теж бажали, щоб травма минула. Отак він став на починку, скажімо так. Сподіваємося, що все буде добре із ним. Спасибо. Добре. Спасибо. Рідному місту про рідний футбол. Вони говорять мовою футболу. Він говорить мовою футболу. L'organisation Pologne-Ukraine. Всі говорять мовою футболу. Мова футболу. Рідному місту про рідний футбол. Щотижня у понеділок о 18.10. Повтор у середу о 13.10 та в суботу о 10.00.